Після застосування законів про очищення влади, як називали в народі люстрації, стало зрозуміло, що оновити суддівський корпус неможливо. Тоді, у 2015-му, було прийнято рішення про проведення кваліфікаційного оцінювання, що отримало позитивні оцінки від Венеціанської комісії. Такі випробування передбачають основні аспекти діяльності слуг Феміди. Відтак, у суддів перевіряється компетентність, професійна етика та доброчесність. Суддя, який відмовився пройти кваліфікаційне оцінювання, підлягає звільненню. Власне кажучи, суддя, який не пройшов кваліфікаційне оцінювання, він також може бути звільнений. Тобто, називаємо це так, метод батога. І з іншого боку, метод пряника, якщо суддя проходить кваліфікаційне оцінювання, то після його проходження розмір його посадового окладу зростає в рази. Такі кваліфікаційні оцінювання тривають вже не перший місяць. У найближчий час оцінювання закінчується для суддів апеляційного суду. Суддя має набрати не менше 2/3 балів від загальної кількості, максимальної кількості. Максимальна кількість балів, куди включається, як я вам сказала, і соціальна оцінка, і доброчесність, і професійність, 1000 балів. Тобто, якщо за результатами всього цього оцінювання суддя набирає більше 2/3, приймається рішення комісії, що суддя відповідає займаній посаді. Олександра Жуковська зараз проходить профоцінювання. Каже, це колосальна і важка праця. Судді без відриву від здійснення правосуддя зобов'язані вчитись і готуватися до різноманітних тестів. Складається оцінювання з декількох етапів. Це перший етап. Тести відсікний бал мають. Той, хто не набрав 50% плюс, далі не допускається. Тому якщо ти не здав тести, ти до всіх наступних етапів не допускаєшся. Після того, як здали тести, практичне вирішення. Дають модельну справу, перелік документів, ти їх вивчаєш і впродовж 5 годин мусиш вивчити справу, розібратися і з нуля надрукувати рішення. Якщо ж суддя вдало склав початкові випробування, за ним наступає не менш складний етап на перевірку професійної придатності. Наступний етап – це психолог. Психолог, кажуть, ну там оцінили тебе. Насправді колега правильно сказала, це доба, це цілий день. Приходиш на оцінювання і мусиш здати 5 тестів. Однак і це ще не все. Далі йде тест на 500 питань про всі сфери життя. Плюс тест на лояльність, тест великої п'ятірки та п'ятифакторне визначення особистості. До речі, станом на 8 червня оцінювання пройшло 866 суддів. З них 709 вдало пройшли оцінювання. Інші 159 підлягають звільненню або ж уже звільнені. Павло Невесенко, Дмитро Грабовський. Випуск новин.